Ему тут явно не подобається. Ні, медвід бурий. А бурий. Медвід бурий, пташ. Ось він здоровий. Здорово, бурий. Бачиш, він на лісу тут ще лапами так. О, диви до нас. Короче, я знімаю, але на Google Camera. Як уже він до нас прийшов. Куди він ховається? А там, кстати, що? Там якийсь більший. Тук-тук-тук.